Другий рік поспіль ми влаштовуємо таку акцію екологічну по збору батарейок. В перший раз ми зібрали 450 кілограм, в цьому році ми зібрали 550 кілограм, що нас радує, що певний є прогрес. В цьому році ми дещо змінили правила, ми вже не збирали найбільшу кількість кілограмів батарейок, а вже ділили кілограми батарейок на кількість учнів в школі. Перемогла друга гімназія з вагою 70 кілограм. Отримала головний приз – принтер, сканер, ксерокс. Наша ціль основна, щоб залучати дітей, дорослих, громадян, щоб різні речовини, як макулатура, як батарейки, як скло, утилізовувалось окремо від звичайного сміття. Тому що важкі метали, які знаходяться в батарейках, вони шкодять навколишньому середовищу. Вони, батарейка на тій почві, яка є в землі, вона забруднює 200 літрів води, вбиває ЖК, не дає вирости дереву. І тому ми вже хочемо привчати наших громадян і чернівчан, що треба берегти ту природу, яка навколо нас є. По макулатурі так само вони проходили в один той же час. Призи відрізнялися тим, що за макулатуру ми дарували телевізор плазмовий в школі. Негатив, що досить мало шкіл чомусь прийняло участь, тому що з різних причин, не знаю. Я надію, що в наступному разі вони зрозуміють, що нам не важливо, куди ви здаєте, нам чи іншим. Важливо, що просто ви здавали в певний термін одній людині, яка це може все записати і здати. Після нового року ми плануємо запустити акцію по батарейкам, можливо, і по макулатурі, саме по вищим навчальним закладам.